Ніяких смартфонів, авто та авіазапчастин зі Штатів. Без чого залишаться росіяни в разі агресивних дій Кремля. Знову до бою. Чому ветерани АТО змушені відвоювати свої земельні ділянки у чиновників? Ліки за ковідну тисячу. Коли і як це зробити? Поради від міністра цифрової трансформації передамо у випуску. Актуальні та важливі події дня, що минає, оглянемо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Поліція Вінниччини встановлює причини пожежі, яка цієї ночі забрала одне людське життя. У передмісті обласного центру посеред ночі зайнявся готель. Унаслідок пожежі загинула тамтешня працівниця, ще двоє її колег травмовані. Із закладу вдалося евакуювати постояльців, серед яких півсотні дітей, які приїхали на спортивні змагання. Подробиці трагедії та її можливі причини насамперед у матеріалі моїх колег. Ці кадри відзняли самі надзвичайники. Увесь шостий поверх і дах заміського комплексу відпочинку у вогні. Зайнялося приблизно о 3-й годині ночі. І через сильний вітер полум'я швидко охопило усю покрівлю. 900 квадратних метрів взагалі знешкоджено крича. 21-річна працівниця закладу була саме в осередку займання. Щоб урятуватися від вогню, дівчина вистрибнула з вікна шостого поверху і загинула. У поліції повідомили, що родом вона із Криму. Ще двоє її колег травмовані. Попередня інформація, що вони шостого поверху стрибали на пожежну драбину, отримали тілесні ушкодження. Чоловіка вже прооперували. Має важку політравму з ушкодженням кісткового скелету, черепно-мозкової травми, травми грудної клітини і органів черевної порожнини. У лікарні нині 19-річна потерпіла. Є перелом плеча, ушкодження кісток лицевого скелета і рани обличчя, але має додатково ще 40% опіків першої, другої ступені. У готелі на момент займання перебувало 54 дитини. Усі вони приїхали на спортивні змагання з тхеквондо. Їх оперативно вивели із будівлі. Ніхто з дітей не постраждав. Діти перебувають доглянуті, в безпеці. Евакуація пройшла чітко. Більше ніяких інших коментарів я надавати не буду. Ми зробили все, що повинні були зробити. Всі діти здорові. Що ви ще хочете услышати? Чому виникла пожежа, нині встановлює комісія. Поліція відкрила кримінальне провадження. Це порушення встановлених законодавством пожежних вимог, що призвело до загибелі людей. Такий злочин карається до 8 років ув'язнення. Чи були офіційно працевлаштовані потерпілі працівники комплексу, це також перевірять правоохоронці. Анна Каменєва, новини, телеканал «Інтер». Приголомшливе жорстоке вбивство сталося у Дніпрі. Компанія молодиків напала на двох безхатченків. Одного зарізали, іншого забили головою об стіну. Усе сталося вночі неподалік школи. Чи затримали вже підозрюваних і що їм тепер загрожує, дивіться в наступному сюжеті. Прямо з вікон школи учні знімають моторошні кадри. Слідчо-оперативна група обстежує місце злочину. Скривавлені тіла помітили перехожі ось тут, біля теплотраси. Місце доволі людне. За парканом школа, поруч крамниця, навколо багатоповерхівки. У одного було ізуродовано лице, його ударили от в ту стінку от, магазина. От, воно було немножко ізуродовано, а второму просто перерізали горло. Віктор знав одного з загиблих. Каже, чоловік жив неподалік, безхатченкові було за 60. З'явився в цьому районі рік тому. Не пиячив. Розповідав, що має дім на Західній Україні. Та чому опинився на вулиці, замовчував. Він навіть був дуже такий, ну, умний, грамотний такий. От. Все розсуждав здраво. Він одіт хорошо був, так прилично, але він ходив завжди дуже цікавий. У нього кілька сумок було. І зонтик був. Тетяна в ніч убивства була на зміні в магазині. Жодного галасу, каже, не чула. Поліція спрашивала, хто покупав там пиво в жестяної банки. Говорю, приходили, покупали, хорошо покупали вечором, якраз в понедельник. Поліції вже за кілька годин вдалося розшукати вбивць. Затримали двох хлопців і дівчину віком від 19 до 27 років. Того вечора неподалік вони святкували день народження товариша.
Група саме затриманих вживала алкогольні напої. У них виникла конфліктна ситуація із двома безхатченками. В ході цього конфлікту потерпілим було нанесено чисельних тілесних ушкоджень, наслідок яких вони і загинули. Після чого підозрювані пішли за місцем мешкання, де й були затримані. Під час цього обшуку вилучено знаряддя злочину, а саме ніж. Усі троє затримані невдовзі. Їм оберуть запобіжний захід. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Зараз справа над безхатченками. Компанії молодих людей загрожує довічне ув'язнення. Олена Мдалюк, Ігор Лисковець, новини телеканал «Інтер», Дніпро. Далі до ситуації на сході. Одного українського військовика поранено на фронті. Бійця доправили до лікарні у стані середньої тяжкості. Загалом від початку доби зафіксовано 3 порушення режиму тиші. Неподалік Мар'їнки та Широкиного незаконні збройні формування атакували зі стрілецької зброї та мінометів важких калібрів. Поблизу Красногорівки українські армійці знищили ворожий безпілотник. Через скупчення російських військ поблизу кордонів України НАТО привело у підвищену боєготовність 40 тисяч військовиків. Про це повідомило німецьке видання «Вельт». А генсек Єнс Столтенберг наголосив, нова агресія щодо нашої держави коштуватиме Москві дуже дорого. І зазначив, що Альянс ніколи не піде на компроміси з Росією щодо вступу України до НАТО. Також генсек додав, зустріч НАТО-Росія може відбутися лише за умови консультацій з європейськими партнерами Альянсу, зокрема з Україною. Скликати переговори планують уже на початку наступного року. Захиститися від загроз. Американська адміністрація схвалила продаж Литві знаменитих джавелінів для стримування Росії. Держдеп пообіцяв збільшити постачання зброї і для України. Якої саме зброї? І як завдяки цьому хочуть запобігти ймовірній новій агресії? Усі деталі з Вашингтона розкаже Дмитро Анопченко. Гучний контракт. Сполучені Штати схвалили продаж Вільнюсу протитанкових комплексів «Джевелін» на 125 мільйонів доларів. Тих самих, які вже кілька років у межах безпекової допомоги постачають і в Україну. Побачивши масштаб поставок Києву, Литва попередньо запитувала союзників про можливість купити 10 пускових комплексів та понад сотні ракет. Але в останню хвилину контракт розширили. І тепер країна закупить 30 джавелінів та 3,5 сотні ракет. За правилами, такий контракт спочатку має схвалити Державний департамент. Зараз це сталося. Ну а потім дипломати повідомляють про своє рішення Конгрес, де ще мають право внести зміни. Офіційно у Держдепі заявляють, що це рішення, я процитую, буде сприяти підтримці зовнішньої політики і національної безпеки США за рахунок посилення союзника по НАТО. Але про що не пишуть у прес-релізах, але безсумнівно мають на увазі, так це бажання завдяки поставкам зброї максимально підвищити ціну можливого нападу і таким чином уникнути його. Та сама логіка і щодо України. Помічниця держсекретаря США з питань Європи та Євразії Карен Донфрід. Вона нещодавно відвідала Москву, Київ і Брюссель. За підсумками цієї поїздки повідомила журналістам, що в разі агресивних кроків Росії щодо України, тобто не обов'язково прямої агресії, Вашингтон миттєво розширить обсяги військової допомоги Києву. На додаток до тієї зброї та боєприпасів, які вже нині надходять через різні канали. Є і ще одна пропозиція – пригрозити Москві блокуванням експорту з Америки, запчастин для автівок та літаків і навіть забороною продажу в Росії американських смартфонів. Тобто, якщо санкції не спрацюють, не надсилати більше жодного айфона в разі загострення з Україною. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Прокуратура Нідерландів вимагає довічного ув'язнення 4 підсудним у справі MH17 Ігорю Гіркіну, Сергію Дубінському, Олегу Пулатову та Леоніду Харченку. Під час судового засідання сторона обвинувачення заявила, що ці особи винні в загибелі 298 людей. Троє громадян Росії та один українець мали на меті збити український військовий літак, а не пасажирський. Однак, нагадаю, прокурор наголосив, суті звинувачень та доказів це не змінює. У прокуратурі також підтвердили висновки міжнародної слідчої групи про те, що в «Боїнг» поцілили саме з російського «Бука» зенітно-ракетної бригади, дислокованої у Курську. Остаточний вирок у цій справі оголосять вже наступного року.
Карантинні обмеження від завтра послаблять у 6 регіонах України. Напередодні Держкомісія вирішила вивести з червоної зони Житомирщину, Київщину, Миколаївщину, Сумщину, Черкащину та Чернігівщину. Найсуворіші обмеження залишаться лише у двох областях – Волинській та Запорізькій. Нагадаю, за правилами жовтої зони, усі, хто хоче скористатися транспортом, відвідати кафе, кінозали чи ходити на роботу, повинні мати, бодай, перше щеплення. Ну і загалом в Україні минулої доби зафіксовано понад 6 тисяч нових випадків коронавірусу, 301 пацієнт помер, одужали майже 20 тисяч людей. Найбільше нових інфікувань у Києві, Запорізькій та Волинській областях. Одразу 73 тисячі нових інфікувань ковідом. Рекордну кількість зафіксовано у Франції. В уряді визнали, епідситуація в країні погіршується, а штам омікрон у період між Різдвом та Новим роком домінуватиме. Також у Франції припустили, що до кінця місяця щоденна кількість нових інфікованих може перевищити 100 тисяч, а в Польщі зафіксували антирекорд смертності внаслідок COVID-19. Минулої доби померли 775 людей. За кілька тижнів омікрон домінуватиме у більшості країн Європи, заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Та закликали уряди готуватися до нового шторму, адже через сплеск захворюваності медичні системи країн можуть опинитися на межі. Наразі омікрон виявили у щонайменше 38 із 53 європейських країн. У деяких він уже поширеніший за решту коронавірусних варіантів. 9 місяців і не днем довше. Європейська комісія скоротила термін дії сертифікатів вакцинації. Щоб і надалі користуватися цим документом, наприклад, для подорожей, європейцям доведеться робити третє бустерне щеплення. Тетяна Логунова знає більше. Сертифікат про вакцинацію – цифровий документ, який дає змогу вільно подорожувати країнами Євросоюзу. А ще без тестів відвідувати магазини, ресторани та музеї. На початку кампанії з імунізації європейці планували, що цей код буде дійсним щонайменше рік. Утім, новий штам коронавірусу «Омікрон» повністю змінив правила гри. Щоб запобігти зараженню омікроном, двох щеплень недостатньо. Потрібно третє – бустерне. Аби заохотити людей зробити його якомога швидше, Єврокомісія пропонує обмежити термін дії паспортів імунізації. Йдеться насамперед про подорожі. Відтепер люди, які мають базову імунізацію, тобто дві ін'єкції, зможуть вільно подорожувати країнами ЄС протягом 9 місяців. Потім сертифікат стане недійсним. Для реактивації документа потрібно зробити третє щеплення. Нові правила набудуть чинності 1 лютого, якщо, звісно, цю пропозицію не заблокує більшість країн організації. Нові правила, запропоновані Єврокомісією, стосуються подорожей між країнами ЄС. Та найімовірніше такі самі вимоги запровадять і для мандрівників з інших держав. Тобто без бустера закордонні сертифікати вакцинації теж будуть дійсними лише 9 місяців. У країнах Євросоюзу вже триває так звана бустерна кампанія. У Німеччині, наприклад, додаткове щеплення закликають робити вже не через 6, а через 3 місяці після базової імунізації. Мовляв, так захист від омікрону надійніший. Стратегія уряду – це швидка наступальна кампанія з ревакцинації. Тільки так у нас є шанс стримати омікрон. Біля центрів вакцинації довгі черги. Станом на тепер бустерну дозу вже отримали 27 мільйонів німців. Я зробив 2 щеплення Модерною, третє уже Пфайзером. Я не хочу захворіти і когось заразити. Прочитав в інтернеті, що потрібна третя доза. Прийшов спонтанно, трохи зачекав, і тепер я повністю вакцинований. Якщо в ЄС імунізують третьою дозою, то в Ізраїлі вже готуються до четвертої. Тамтешні експерти порекомендували додаткову ін'єкцію людям віком за 60 років та медичним працівникам. Цю дозу вводитимуть за 4 місяці після третьої. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». В МВС створять єдиний сервісний центр технічного обслуговування вертольотів, які перебувають на службі у підрозділах міністерства. Зокрема, йдеться про французькі гелікоптери Airbus. В МВС представили мобільні комплекти на базі авто для ремонту повітряних суден. Основні завдання вертолітних підрозділів – аеромедична евакуація, рятувальні та антитерористичні операції, а також охорона державного кордону та підтримання безпеки на дорогах.
Витратити ковідну тисячу на книжки та квитки – це слушна нагода. Але чи можна буде купити ліки на гроші від держави? Так, можна, підтвердив міністр цифрової трансформації. Михайло Федоров, зокрема, зазначив, що наступного року для пенсіонерів, які не мають змоги працювати з додатком «Дія», банки планують випустити фізичні картки. Ними можна буде скористатися, зокрема, в аптеках. А ще міністр порадив молоді долучати старше покоління до цифровізації. Ці точно отримують. І ще раз хотів підкреслити, що з другої половини січня можна буде використовувати ці кошти для того, щоб купувати ліки. Тому я звертаюся до нашої молоді, допомагайте генерувати картки своїм батькам, дідусям, бабусям, цифровізуйте їх. І це дуже класна можливість і для банків оптимізуватися і стати простішими. Попри широку цифровізацію, українці усе ще потребують фізичних документів. Утім, більшість наших співвітчизників уже знає, отримати не проблема, якщо звернутися до паспортного сервісу. Уперше, революційно зручні та швидкі державні послуги стали доступними 2013 року. Ну а сьогодні у столиці відкрили вже 30-ту філію сервісу. Докладніше Кирило Воронко. Закордонний паспорт, ID-картка, довідки про відсутність судимості та посвідчення водія. Усі ці послуги вже давно можна оформити зручно та швидко в центрах паспортного сервісу. Отримати ID-картку можуть усі громадяни України, незалежно від місця їхньої реєстрації. А іноземці зможуть оформити постійну або тимчасову посвідку на проживання. Якщо ж складно приїхати особисто, можна оформити мобільну видачу документів. Саме в цьому центрі в нас 6 робочих станцій. Тобто за один день ми можемо обслужити приблизно 150 людей. Найпопулярнішою послугою у 2021 році було оформлення документів на закордонний паспорт. Далі, так як країною шириться діджиталізація, люди починають активніше оформлювати ID-картки. Ось, власне, і перша клієнтка. Леся прийшла на саме відкриття, щоб оформити закордонний паспорт. Зайняло хвилин 10. Разом з фото, з оформлення заявою. Я ж кажу, дуже зручно, мені сподобалось, швидко. Взагалі все лаконічно, логічно, швидко, зручно. Ну, як має бути в Україні, все на вищому рівні. До центрів паспортного сервісу можна завітати навіть у суботу. Підвищимо якість надання адміністративних послуг, покращимо наші підрозділи. І так само, звісно, вітаємо той факт, що у нас є державне підприємство «Документ», є паспортні сервіси, які традиційно з високою якістю обслуговують громадян і традиційно знаходяться в таких місцях, де громадянам зручно, комфортно отримати адміністративні послуги. За весь час роботи державного підприємства «Документ» його послугами скористалося приблизно 10 мільйонів людей. Працівники компанії наголосили, невдовзі філій стане ще більше. Кирило Воронко, Василь Сініцин, новини телеканал «Інтер». Цифрові документи, зручні державні послуги з одного боку, чиновники з іншого. А посередині – воїни АТО, які кілька років тому повернулися з фронту, ну а тепер змушені відвоювати у владних кабінетах свої земельні ділянки, які отримали за державною пільгою. Кажуть, проблеми почалися, коли одна з новостворених ОТГ на Київщині змінила генплан місцевих угідь. Тему продовжить Оксана Тупальська. Оця ділянка тут ближче до дороги, також за цією ділянкою участки. Учасник бойових дій Антон Федоров отримав землю під забудову у селі Княжичі за 7 кілометрів від Києва. Проте господарювати на цій землі не може. Ця земельна ділянка зараз висить в повітрі, тому що я не можу почати будівництво, навіть не можу продати цей участок, тому що він нічого не коштує, так як його нема на генеральному плані. Сільська рада Княжичів кілька років тому виділила землю 65 учасникам бойових дій. Рік тому розробили генплан села, заплатили півмільйона гривень за його експертну оцінку та затвердження, а потім поділили гектари між усіма, хто був у черзі. Наші атошники це першочергово отримували. Окрім них і інші категорії пільгові – це багатодітні, інваліди,
учасники ліквідації Чорнобильської аварії. А цьогоріч у межах реформи децентралізації урядовці приєднали село Княжичі Доброварської громади. Хоч селяни про це і не просили. Замість сільради тепер тут порядкує Рада Броварської ОТГ. Депутати скасували генплан Княжичів, щоб створити власний, де зовсім по-іншому розташовані поля та дороги. Оправдовуєте скасування генерального плану? Офіційна причина скасування генплану не відповідає стратегії розвитку громади. Жителів Княжичів така відповідь не влаштовує. Виходили на протести, намагалися потрапити на засідання Броварської ради. Проте марно. Використав своє одноразове право на отримання землі. Чи буде вона під будівництво, чи повернуть її до ОСГ, яке буде її цільове призначення, невідомо. Голова Броварської ради переконує, багатоповерхівок на ділянках не буде. Скасування генплану 2020 року не призведе до забудови території села Княжичі багатоповерховими будівлями. Усі дії влади є законними і не мають на меті ускладнити життя членів територіальної громади. Доки жителі Княжичів оббивають броварські пороги, деякі атовці взялися обгороджувати парканами свої ділянки. Однак огорожа – не захист. До ділянки без плану не провести ні води, ні електрики, а для великих забудовників паркан – не перешкода. Тож сподіваються на суспільний розголос і просять депутатів повернути старий генплан села та законне право на землю. Оксана Тупальська, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Ну а тим часом у прифронтові регіони на сході завітав Святий Миколай. Українські захисники привітали зі святом дітей, які перебувають на стаціонарному лікуванні у медичних закладах Донецької та Луганської областей. Подарунки отримали маленькі пацієнти 6 лікарень, а до кінця року Миколай привітає ще майже 3000 дітлахів. Армійці дарують солодкі презенти та бажають малюкам якнайшвидше одужати. Не всі діти можуть зустріти новорічні та різдвяні свята в рідних стінах. Деякі з них перебувають у стаціонарних умовах та проходять лікування. Наша мета – надати підтримку, захистити, щоб кожна дитина запам'ятала військовослужбовців такими, якими ми є, спроможними захистити, створити свята і підтримати тоді, коли в цьому є необхідність. Він – один із найбільших у світі, гостинний і водночас небезпечний. Мальовничий природний заповідник Цаво охоплює 5% площі Кенії. «Інтер» продовжує знайомство з цією країною. Ексклюзивний матеріал пропонуємо вашій увазі далі. Це леопард, який є серед Big Five. Узбережжя Момбаси позаду, попереду Кіліманджаро і саванна. Про те, що Кенія – країна заповідників і парків, стає зрозуміло вже на трасі. Через можливе зіткнення із тваринами можна їхати не більше 70 кілометрів за годину. Наш перший пункт призначення – найбільший у світі заповідник Цаво. Парк величезний і поділений на дві частини – східну і західну. Займає майже 5% площі всієї Кенії. Відвідувачів у парку багато, і місцеві на них непогано заробляють. Сафарі – одна з головних туристичних принад Кенії. І не дивно, бо тут можна побачити саванну у первісному вигляді. Пастухи Масаї теж вписуються у цей пейзаж. Зазвичай масаї не заходять в парки, вони пастухи, але посуха загнала їх сюди. Посуха загнала в саванну не лише масаїв. Для тварин уздовж цієї дороги доглядачі облаштували резервуари з водою. Слони, антилопи, жирафи, зебри – розмаїття тварин у парку вражає. Самі ж звірі до туристів звикли і навіть не цураються чимось підгодуватись, як цей бабуїн. Не давайте йому нічого. А це горіше. Тому що він потім к вам сюди залізе, і що ви будете з ним робити? Чим глибше ми заїжджаємо в парк, тим ближче наближаємось до так званої великої кенійської п'ятірки. Це слон, буйвол, лев, леопард і носоріг. Побачивши леопарда, який полює, водій Домінік зупиняє автомобіль. Він захищений і ховається за кущем. Я сподіваюся, що ми його побачимо. Він один з великої п'ятірки.
Щоправда, нападати на антилоп при свідках леопард так і не наважився. Головне ж правило сафарі – роздивляйся, але з машини не виходь. Це вкрай небезпечно. Та полоскотати нерви можна на пішому сафарі. Виходець із племені масаїв Стівен влаштував нам таку вилазку вздовж озера із нільськими крокодилами. Я підібрав вдалий час, тому що крокодил спить, але він тут вже 90 днів і 3 місяці нічого не їв. Попереду парк Амбоселі та підніжжя Кіліманджаро, але це буде вже наступна історія. Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун, з Кенії, новини, телеканал Інтер. Це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він буде в ефірі рівно 20, як завжди. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.